У листопаді 1723 року наказного гетьмана Павла Полободка було заарештовано і відправлено до Петропавлівської фортеці. За легендою, перед своїм арештом він таємно віддав на зберігання Банку Англії 200 тисяч золотих монет під відсотки. У заповіті Полободок зазначив, що внесок може забирати тільки його прямі нащадки, але лише тоді, коли Україна стане незалежною. Спроби повернути золото до України робилися не один раз, але до сьогодні скарби таки і не було знайдено.